А тепер більш детально про лінію фронту. Українські війська перерізали дорогу Олешки-Нова-Каховка на лівобережжі Херсонщини, щонайменше у двох районах. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, посилаючись на українського військового оглядача Костянтина Машовця. А от російські блогери зазначають, що сили оборони ще й встановили контроль над новими позиціями у Кринках і просунулися до лісових масивів на південь від селища. Окрім того, українські війська, за даними окупантів, атакували поблизу пойми, Піщанівки та Підстепного і намагаються закріпити позиції між Підстепним і козачими лагерями. Західні аналітики вважають, що російському військовому командуванні швидше за все буде важко перекинути боєздатні підкріплення для урегулювання ситуації на лівобережжі Херсонщини.